І в Києві 100 школярів-винахідників презентують свої ноу-хау. Найкращі інноваційні проекти можуть знадобитися і саперам в АТО, і дітям з обмеженими можливостями, і чиновникам з міністерств. Що цікавого показали, які нагороди за це можуть отримати, розкаже Ксенія Середа. Цю іграшкову машинку зібрав Кирило з Дніпропетровська. Каже, сподівається, що вона допомагатиме українським саперам на Донбасі. Старшокласник не лише зібрав апарат, але й написав програму, завдяки якій пристрій розпізнаватиме небезпеку на замінованих ділянках. Це може бути роботи-сапери, які знають, де знаходяться наші міни, але не знають, де ворожі. І може, об'їжджаючи наші, знайти ворожі. Але треба змінити датчики на металошукачі. Винахідник із Сум теж створив апарат, який може згодитися в зоні АТО. Розповідає, цей квадрокоптер, що важить 1,5 кілограми, розробляв разом із одногрупниками 2 місяці. Каже, після незначного доопрацювання такий дрон зможе конкурувати з перевіреними моделями. Він може відлітати на великі дистанції, десь 2-3 кілометри. Це можна, радіус польоту можна збільшити, якщо підключити зовнішню антенну. Він збільшиться десь 10-15 разів. А ось Максим Кисельов розробив пристрій для дітей з обмеженими можливостями. За його допомогою можна навчитися малювати. Утім, свого винаходу хлопець не патентував. Каже, хоче переконатися, що його арт-терапія буде корисною. Коли дитина відчуває певні емоції, вона вмикає цей пристрій, обирає колір і витягує листочок. Потім вона може малювати пальцями. Саме чому пальцями? Тому що на пальцях розташовані біологічно активні точки, котрі стабілізують роботу мозку. Працює творча молодь на ентузіазмі. Жоден із представлених проєктів іще не запатентовано. Та організатори виставки переконують, у цих винахідників усе попереду. Майже в кожному з них вони ще мають пройти доробку, перевірку, скажімо, в тих же академічних інститутах, галузевих інститутах, але ідеї інколи є дуже цікаві. Автори найкращих проєктів отримають дипломи та грошові винагороди. Цього року фонд для переможців – понад 100 тисяч гривень. Ксенія Середа, Валентина Бречко. Новини на Першому.